абсолютно рудою. Це задля показу? Льоша так мене бачить. Льоша генерал. Він все вирішує. Він все вирішує. Я в цьому плані з великим щастям і задоволенням, як жінка, підчиняюся йому. Ти вже дівчина заміжня? Коли повернулася додому з ось такою зачіскою, з рудою копною на голові, що чоловік сказав і чи дитина впізнала? Дитина голосно сміялася, їй дуже подобається яскравий мамин образ, а чоловік був зі мною, він дав згоду на всі ці перевтілення. Сьогодні тобі довелося цілий день репетирувати, цілий день витратити на макіяж, зачіску. На кого ти залишила дитину? Соломійка лишилася з прабабусею у прадіду Сем. Сьогодні у прадіду Ся день народження. І сьогодні Соломія представляє нашу родину на родинній вечері.